Лабораторна робота 3, частина 2. Тіла обертання. Мета роботи – набути навичок роботи з модифікатором створення тіл обертання. Завдання – створити нестандартний об'єкт вази шляхом редагування плоских об'єктів та використовуючи тіла обертання. Порядок виконання роботи. По-перше, створимо вазу для квітки. На вигляді зліва, орієнтуючись на розмір квітки, створимо бічний контур для вази за допомогою команди Line групи Shape вкладки Create. Перемикаємось у видовий екран зліва, натискаючи клавішу L на клавіатурі. Після цього перемикаємось у вкладинці Create Shapes. Обираємо команду створення Line. Надаємо бічний контур за допомогою команди Line. Потрібно було вимкнути параметри рендер, виконуючи попереднє завдання. Перемикаємось в режим редагування лінії та відмикаємо во вкладки рендеринг обидві галочки. Надаємо потрібної форми контуру, після чого для створення об'єкта обертання у меню редагування об'єкта вибираємо модифікатор Less. Щоб визначити центр обертання і надати потрібну форму об'єкту, потрібно розгорнути меню Less в стекі модифікаторів та вибрати осі Axis. І відповідним чином надати потрібної форми об'єкту обертання. Тобто змістити вліво чи вправо ось обертання до додання потрібного зовнішнього вигляду. Перемикаємося в видовий екран перспектива за допомогою клавіші P. Якщо ми бачимо, лицеву грань об'єкта знаходиться не в потрібному місці, можливо нажати прапорець Flip Normals. За допомогою модифікатора Shell задаємо товщину стінок вази. Один чи два міліметри на ваш розсуд. Встановіть квітку у вазу. Для чого? Виділіть квітку, натисніть комбінацію клавіш Alt A. Виділіть вазу та вирівнюємо по трьом осям за центрами. Та натиснемо ОК. Створіть букет у вазі, поєднавши центр оберта
квиточки з центром вази на видовому екрані згори. Ну, перед цим, можливо, трішечки наклонити саму квіточку. На вийде згори встановлюємо центр оберту квітки в центр вази, після чого активуємо команду масива. Активування за масивом. Кількість копій нехай буде 12 або 16. Тискаємо ОК, перемикаємось в видовий екран перспективи та дивимось на результат. Помістіть вазу на підлогу, створіть коробку, перетворіть її в редагований полігональний об'єкт, видаліть верхню і дві бічні грані і призначте на нижню межу якості текстури паркет, на бічні цеглу або шпалери. Створюємо бокс. Видаляємо непотрібні грані. Надаємо за допомогою модифікатору Shell один чи два міліметри плоскость, встановлюємо даний об'єкт, згрупувавши його на підлогу та надаємо відповідні текстури. Надання текстур об'єктів розглядається у відповідних методичних вказівках та відповідних відео, практичних відео.